Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на центральному матчі туру у дивізіоні Сілвер Кривбас Медіа проти PM United. Дві команди, які продовжують вести боротьбу за нагороди, а за певних обставин навіть за чемпіонський титул. Оскільки PM United на даний момент взагалі є таким прихованим тіньовим лідером, за втраченими очками команда є найкращою серед усіх колективів другого за рангом дивізіону. У Кривбас Медіа ситуація трішки гірша, але про все це більш детально ми ще обов'язково поговоримо. А зараз до складів переходимо. Отож, Кривбас Медіа – номінальні господарі у традиційних червоних кольорах. Номер 8 – Владислав Івченко, 27-й – Микола Гаркавченко, 10-й – Олександр Квашин, номер 7-й – Роман Лопатін, 11-й – Роман Сидорук, 30-й – Сергій Смородін, це голкіпер команди, номер 9-й – Ярослав Шумулянський та 17-й – Олександр Онопко. PM United у салатово-чорних кольорах і наступним складом команда приїжджає на сьогоднішній матч. Отож, перший номер – Дмитро Кулик у воротах, польові гравці 7-й – Денис Євстігнієв, 23-й – Михайло Кірік, номер 22-й – Віталій Лимар, 10-й – Владислав Павлов, 5-й – Олексій Пшуно, 4-й – Олексій Семенов, номер 8-й – Тарас Собченко, капітан команди, та номер 11-й – Артем Фомічов, він же тренер команди. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк, і давайте до гри будемо переходити, оскільки цей матч дійсно є чи не ключовим у боротьбі за чемпіонський титул. Young Business Club минулого тижня несподівано втратив очки, розписавши мирову із аутсайдером дивізіону Silver. Це була мега-сенсація, яку створив Вінсент, відібравши бали у Young Business Club. І за рахунок цього PM United отримав можливість знову почати мріяти про чемпіонський титул. Так, на даний момент у Young Business Club 20 очок і відповідно 5 балів переваги над PM United, над ФК «Козаки» та Кривбас Медіа. Усі ці команди мають по 15 пунктів, але Young Business Club уже 8 матчів провів, «Козаки» та Кривбас Медіа по 7, а PM United тільки 6. І це означає, що в тому випадку, якщо в трьох матчах, які залишаються до завершення нинішньої кампанії, PM United перемагає, це означає, що команда стає чемпіоном. Слідом за золотими нагородами дивізіону «Бронз» у попередньому осінньому сезоні, PM United може завоювати чемпіонський титул і в дивізіоні рангом вище. Фантастичне досягнення може статися у салатово-чорних, але, звісно, для цього потрібно усі свої три заключні поєдинки виграти, і тоді шансів навіть не буде у Young Business Club. І перший з цих трьох суперників, Кривбас Медіа, має теж свої амбіції. За додатковими показниками, Кривбас Медіа поступається «Козакам» та PM United. В усіх цих трьох команд, нагадаю, рівна кількість балів. Кривбас Медіа, до речі, виграв останні два поєдинки на нашому турнірі.
Зокрема, два тижні тому Кривбас Медіа переграв Assistant Group з рахунком 5-3. Тут, до речі, гра рукою була зафіксована з боку Кривбас Медіа. Перший фол у нашій зустрічі. В тому протистоянні із Assistant Group наприкінці матчу самі собі ледь не вигадали зайві проблеми футболісти Кривбаса. Ведучи 4-1, буквально за якусь хвилину чистого часу до завершення поєдинку, ледь не втратили перевагу, ледь не втратили підсумкові 3 бали футболісти в червоному, але в кінцевому результаті зуміли таки відсвяткувати вікторію з рахунком 5-3. А от PM United у минулому турі попереднього вікенду не зустрів особливого спротиву з боку атамана команди з нижньої частини турнірної таблиці з рахунком 7-2. PM United зумів навіть з розгромним рахунком переграти атаман. До речі, атаман, котрий свого часу у цьому сезоні перемагав Кривбас Медіа з рахунком 10-2. Тому атаман – команда-загадка, команда-сюрприз, від якої дуже важко чого-небудь очікувати, що-небудь передбачати. Але, звісно, той поєдинок уже давно забули футболісти Кривбаса. Зараз у них інші завдання, інші серії та інші результати. А тут, до речі, чисто було зіграно. У нас дуже жорстка боротьба з перших секунд. І я особисто зовсім не здивований, що так воно відбувається. Все-таки ціна перемоги дуже велика. Як і ціна помилки, насправді, дуже велика. Собченко з м'ячем рухається на чужу половину поля. Собченко! Не дають йому пробити суперники. Максимально зібрано та сконцентровано намагаються проводити стартові миттєвості цього протистояння обидві команди. Поки що не було таких явних гольових моментів. Зіграли команди уже майже 6 хвилин. І Кулик наважується на удар, ледь не від центрального кола. Пробиває голкіпер, але засмутити свого колегу по воротарському цеху йому не вдалося. Гаркавченко і ще один удар уже другим темпом пробивав Олександр Онопко. Це перша з другим гра? Перша з третя? Це чемпіонська гра? Друга з четвертої. А? Друга з четвертої. Лимар прострілював. М'яч підсумку опинився в руках у голкіпера, у Сергія Смородіна. Пшоно. А от заробляє неподалік від чужого штрафного. Лимар. Пшоно не зумів повернути на партнера. Це передостанній поєдинок у програмі цього туру в дивізіоні Сілвера. Тут, до речі, Олексій Пшоно виявився неправим. Перший фол з боку PM United. 1-1 за порушеннями правил. Сидорук. Штрафний розіграв із ближнім партнером. Онопко. Передача не проходить у напрямку футболіста Кривбас Медіа. Гаркавченко. Гаркавченко ледь не помиляється, але Пшоно не зміг повноцінно перехопити м'яч. А далі Пшоно чудово ставить корпус і не пускає до м'яча у цьому епізоді Романа Сидорука. Семенов під тиском опиняється. До речі, що потрібно відзначати в останній миттєвості, те, як Кривбас почав вмикати високий пресинг. Поки є сили, чому б не намагатися затискати суперника на його половині поля, чому б не намагатися використовувати якісь потенційні помилки, обрізки. PM United все-таки не звик, що команда під таким пресингом опиняється, і поки доволі важко виходити команді з власної половини поля, хоча ось тут
пройшла передача від Тараса Собченка. Я пробував з гостро кута Пшоно. Свою команду виручив Смородін. Зараз м'ячем Гаркавченко. На правому фланзі Гаркавченко за власною ініціативою падає. Показують арбітри відразу ж красномовним жестом, що підводитися потрібно. А зараз Собченко. Собченко пробиває. І на кутовий м'яч переводить Смородін. Непоганий удар з-під захисника від капітана PM United. Так, забився Гаркавченко після попереднього епізоду, коли проти нього не було зафіксовано порушення правил. Я особисто не здивуюся, якщо в цьому матчі буде багато жовтих, можливо, навіть червоні картки. Зазвичай у подібних центральних матчах, ключових матчах у боротьбі, зокрема, за чемпіонський титул, за медалі, інколи емоції вирують, дай Боже. Поки що, начебто, все вдається тримати під контролем арбітрам, але ще не вечір у цьому матчі, це точно. Павлов тим часом з м'ячем. Павлов пробиває. Сидорук блокує цей удар. Кірік. Євстігнієв. Назад повертає. Кулик. Кулик зберіг м'яч у межах поля. Сидорук. Пропускає м'яч. Квашин. Гаркавченко. Удар відбувається. Кулик впевнено фіксує м'яч у руках. А вдається в останні кілька хвилин трішки перехопити ініціативу PM United, відсунути гру від своїх володінь. Ось так, хвилеподібно у нас розвивається цей поєдинок. То одна команда заволодіє ініціативою на 2-3 хвилини, то інша. Але поки що якогось особливого зиску з цього не отримують Кривбас Медіа та PM United. Все-таки, ще раз повторюся, дуже зібрано та передусім сконцентровано в обороні діють футболісти. І більше працюють саме на нейтралізацію сильних сторін суперника. Оскільки ціна помилки, ще раз повторюся, дуже і дуже висока. Гаркавченко. Команда вже понад половину тайму зіграли. Пробиває Квашин. Удар заблоковано. Багато ось таких ударів з дальньої дистанції. Зараз, до речі, непогана спроба від Сидорука. Кулик зумів перевести м'яч на кутовий. Гаркавченко. Івченко. Гаркавченко в дальній пробиває. Непогана спроба. Ось він момент, який вдається створити номінальним господарям. Кулик. Кулик невдало вкидає від воріт. Це призводить підсумку до втрати. Івченко започатковує позиційну атаку. Обігрався із Романом Лопатіним. Зараз момент у Квашна. Квашин все ж таки зовсім невдало пробиває. М'яч звалюється із ноги у 10-го номера Кривбаса. Павлов. Павлов тим часом грає на добиванні і забиває. Павлов. Ну що ж, 0-1. PM United все ж таки відкриває рахунок на 13-й хвилині. Але відповідь блискавичною виходить від Кривбаса. Гаркавченко замикає простріл від лицевої, від Романа Лопатіна. І фактично в наступній же атаці Кривбас відігрується.
Івченко заряджає вболівальників, яких сьогодні, як в принципі, майже на кожен матч вистачає у Кривбас Медіа. А що там було? Нормально, живий? Другий фол у пасиві PM United. І команда Мусе з самісінького початку. Необхідно розпочинати. Знову нічия. 1-1 дуже швидко. Обмінялися команди голами. Семенов. Пшоном. М'яч виходить за бокову. Ще один поєдинок сьогодні відбудеться в програмі цього туру в дивізіоні «Сілвер». Це буде заключний матч усього туру на «Street Football Challenge Київ» о 16:45. Орієнтовно за розкладом розпочнеться протистояння «Атамана» та «Євробіс». Менше 5 хвилин залишається командам зіграти, а тут, до речі, Пшуно фолить проти Лопатіна. Третій фол у пасиві PM United, у Кривбаса, нагадаю, залишається один. Лопатін біля м'яча. Штрафний виконуватиме 7-й номер. Пробиває Лопатін. Кулик на місці. Собченко. Собченко на замасі. Технічно прибирає свого суперника. Євстігнєєв отримує м'яч на чужій половині поля. Проти нього двоє. І порушення правил. Друге порушення правил у пасиві Кривбаса. І шанс на неймовірно перспективний штрафний отримують представники PM United. Собченко біля м'яча. Собченко розігрує з Лимарем. Лимар не зумів прострілити. Смородін самовіддано кинувся в ноги і... 2-2 похова. 2-3. Акуратно. Красне? Красне, красне берем, да. Красне. Можно, можно уйти, чтобы удобно. Івченко. Гаркавчанко не зумів зупинити м'яч. Три хвилини залишається командам зіграти. У першому таймі нічия 1-1 у протистоянні Кривбас Медіа PM United. Втрачати очки не бажано ні тим, ні іншим. Усі це прекрасно розуміють. А тому на нічию погоджуватися, певно, не буде жодної з команд. Лопатін. Лопатін проскочив двох суперників, зберіг м'яч. Лопатін, Лопатін, що робить? Лопатін на Гаркавченка. І 2-1. Ось це так соло від Лопатіна. Другий асист від 7-го номера. І другий гол від Гаркавченка. Дубль для 27-го номера на 18-й хвилині. І зараз тайм-аут бере PM United. Ну, почему?
Игра, поле, поле, я вижу, поле. Ниже, ниже. Отож, команди вже повернулися до гри. До речі, в Кривбаса вже 4 фоли. У PM United залишається 3. І, до речі, жовта картка для футболіста Кривбаса. Перше попередження в нашому матчі. Якщо я не помиляюся, Шуляковський отримує попередження. Так, а це, до речі, 5-й фол у пасиві Кривбас Медіа. 45 секунд ще залишається, щоб скористатися такою великою кількістю необов'язкових фолів з боку Кривбаса наприкінці першого тайму. І це шанс, безумовно, для PM United відігратися ще до перерви. Кривбасу вдалося переламати хід цієї зустрічі. Поступаючись, команда миттєво відігралася. І в кінцевому результаті навіть зуміла вийти вперед у рахунку. Розіграли аут на своїй половині поля футболісти Кривбаса. Ще один аут буде. Шуляковський. В боротьбу, а яку на другому поверсі виграє Михайло Кірік. Собченко. Собченко! На Собченко не пробиває чомусь, хоча позиція була дуже хорошою. Собченко назад встигає повернутися і відпрацювати у захисті. Фомічов. Невдалий пас у виконанні Артема Фомічова. Дуже мало часу залишається, і Кривбас навіть нікуди не поспішає. І на цьому все. У нас перший тайм завершено. 2-1 Кривбас Медіа попереду. Thank you.
Починається другий тайм у центральному матчі туру у дивізіоні «Сілбер». Кривбас Медіа проти PM United. Рахунок 2-1. Двічі спрацювала ось ця зв'язка. Лопатін, Гаркавченко. Перший двічі асистував, другий двічі результативно завершував передачі від Романа Лопатіна. І все це дозволило Кривбас Медіа переламати хід першого тайму, оскільки пропустили першими номінальні господарі. На 13-й хвилині Владислав Павлов відзначився у складі PM United, але далі все ж таки червоні зуміли досягти бажаного. Єдине, що також потрібно відзначати, по першому тайму близькими були до 10-метрового у власні ворота номінальні господарі. І це було би вкрай неприємно, але зупинилися на 5 фолах представники Кривбас Медіа. До того ж, жовта картка є ще у Ярослава Шуляковського. Це єдиний футболіст, який отримав попередження. І цікаво, що нам подарує другий тайм. Перемога у цьому матчі важлива кожній з команд. Це очевидно. PM United, звісно, що тільки-но повірив у можливість здобути титул у дивізіоні «Сілвер» після того, як дуже неочікувано, максимально сенсаційно Young Business Club минулого тижня не зумів здобути три очки у протистоянні із Вінсетом. І от, власне, титул замайорів на Виднокраї. Все, що потрібно PM United, це перемогти останніх трьох суперників до кінця сезону. Але вже із першим із них виникають серйозні труднощі. 1-2 після першого тайму. У Кривбас Медіа боротьба за медалі, за певних обставин навіть за титул. Боротьба можлива. Це в тому випадку, якщо Young Business Club не зуміє здобути перемогу у заключному матчі зимового сезону, який команда проведе згодом. А крім того, нагадаю вам, любі друзі, аби ви підписувалися на YouTube-канал Street Football Challenge Київ. Хто досі цього не зробив, з якихось причин, натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наших трансляцій і матчів за участю ваших улюблених команд. І обов'язково підтримайте Кривбас Медіа та PM United лайком під цією трансляцією. Гаркавченко. Гаркавченко залишає п'ятою на Івченка. Можна грати. Гаркавченко цього разу навіть особливо не сперечався із арбітром. А тут Павлов чисто зупиняє Лопатіна. Не так легко і далеко не завжди вдавалося футболістам PM United це робити, зупиняти Лопатіна. А зараз Лопатін. Ні, засильна передача від Івченка. Дійсно, дуже перспективною була ця контратака, але не вдалося навіть до удару справу довести футболістам Кривбаса. Два матчі сьогодні вже відбулися в програмі цього туру у дивізіоні «Сілвер». Бойова нічия 4-4 була зафіксована у протистоянні Assistant Group та Вінцета. Вінцет, як і тиждень тому, проти Young Business Club проявив характер, вирвав нічию. Перший фол тим часом у другому таймі у пасиві Кривбаса. Так от, два голи забив Вінцет за останні півтори хвилини тієї зустрічі і вирвав хоча б нічию, яка стала уже четвертою для червоно-чорних у нинішньому сезоні. А крім того, «Сокіл» уже завершив зимову кампанію, провівши останній поєдинок. І наостанок команда здобула перемогу з рахунком 2-0 на «Тінфест». Так, а тим часом момент Собченко. Так, зіграв на добиванні Собченко належним чином. Не без труднощів, але вдалося заштовхати м'яч у ворота PM United. 2-2 стає рахунок. І знову саме на добиванні вдається футболістам PM United реалізувати свій шанс. Не з першої спроби, але тим не менш. На 25-й хвилині відзначається капітан салатово-чорних. Так, «Сокіл»
завершує сезон на мажорній ноті. Теж саме сьогодні спробує зробити і Євробіс, який також проводитиме уже заключний матч. Той поєдинок взагалі-то закриватиме програму усього туру сьогодні у нашому турнірі. Тим часом у нас ще один фол було зафіксовано. Перший фол у пасиві PM United. І зараз ще стандартна користь Кривбаса. Чудовий сейв у попередньому моменті продемонстрував Дмитро Кулик. А тут Олексій Пшуно фолить. Друге порушення правил у пасиві PM United. Так, і завершуючи розмову про Євробіс, так, команда, як і Сокіл, сьогодні закриватиме для себе програму зимового сезону. О 16.45 орієнтовно за розкладом розпочнеться поєдинок за участю Євробіста Атамана. А зараз готується дуже небезпечний штрафний удар. Момент у Кривбаса повернути собі лідерство у рахунку. Пробиватиме Івченко, судячи з усього. Гаркавченко та Лопатін закривають м'яч від голкіпера, аби той тільки в останню мить міг побачити м'яч після удару. І все! Так, Євстігнєєву, до речі, дісталося. Там був удар від Лопатіна, здавалося би, вже після свистка. І не дарма. Кулик вимагає жовтої для футболіста Кривбаса. Так, ну мені здається, це потрібно ще примудритися, щоб ось так не використати взагалі ніяк такий перспективний штрафний, такий небезпечний. А тут не було фолу з боку Шуляковського. А крім того, нагадаю для глядачів нашої онлайн-трансляції про те, який наступний матч нас із вами чекає. Далі, до речі, от відбудеться декілька поспіль поєдинків уже дивізіону «Урбан». Якщо бути більш точним, три матчі поспіль. Відразу по завершенню цього протистояння «Sales R» зіграє зі «Стимулом». Далі «Favbet Team» проти «UFS Old Boys». І закриватимуть програму туру в дивізіоні «Урбан» благодійний фонд Юрія Василишина та МФК «Flex». Після цих трьох матчів якраз і відбудеться заключний матч туру у дивізіоні «Сілвера», уже проанонсований мені мною атаман Євробіс. Порушення правил тим часом з боку Кривбаса. Другий фол від червоних, 2-2 у нас за фолами. Кірік аут заробляє. Цікаво, чи вдасться все-таки якийсь із команд схилити Шальке Терезів у цьому матчі на свою користь і здобути такі потрібні три очки. Ще раз повторюся, нічия, в принципі, в стратегічному плані не влаштує ні тих, ні інших. PM United знову випустить долю чемпіонського титулу зі своїх рук. У випадку втрати очок PM United тепер знову доведеться очікувати на осічку від Young Business Club. А Кривбас Медіа значно погіршить свої перспективи на здобуття медалей, оскільки у нас зараз є 4 команди, які претендують на нагороди, на 3 комплекти нагород. Це Young Business Club, це PM United, це Козаки та Кривбас Медіа. І одна із цих 4 команд виявиться зайвою. Зайвою на цьому святі життя. Фантастичний підкат з боку Дениса Євстігнєєва. Ризиковано, але тим не менш в межах правил зіграв Євстігнєєв. Зараз помилка. Квашин віддає неточний пас. Собченко втікає від підкату Шуляковського. Собченко пробиває з розвороту. І Смородін на кутовий не без проблем переводить м'яч. Удар по воротах. З дальньої дистанції пробиває Шумулянський. А зараз перехоплення від Шуляковського. Удар. Удар неточний від 80-го номера. Євстігнєєв. Ще один фол.
Третій фол від Кривбаса. Три у Кривбаса, два у... І знову Кривбас починає занадто часто фолити, як це було і в першому таймі, але тоді команду, можна сказати, пронесло. На п'яти порушеннях правил зупинилися червоні, а грати залишається більше 10 хвилин ще. Собченко кутовий розігрує. Павлов. Павлов з м'ячем. Павлов. Все-таки втрачає м'яч Павлов, автор першого голу PM United у цьому матчі. А далі ще один підкат. Певно, відкладений фол буде, оскільки, здається, в м'яч все-таки не зіграв Павлов. А от розіграли футболісти PM United. Собченко втратив у центральному колі м'яч. Атака Кривбаса, не проходить передача від Шуляковського. Івченко. Назад зіграв на Смородіна. Івченко знаходить Гаркавченка. Івченко. З м'ячем залишатимуться номінальні господарі. Онопко розігрує з ближнім. Івченко прострілює. І не зміг відгукнутися Гаркавченко. Собченко. А зараз грає на випередження Шуляковський. І жовта. Очевидно, жовта. Третє порушення правил у пасиві PM United. І перше попередження для номінальних гостей. Шуляковський, нагадаю, у складі Кривбаса. І Павлов, відповідно, у лавах PM United. Уже попереджені. 8 хвилин ще залишається грати. Так, Гаркавченко знову заводиться. Щось подібне було і в першому таймі. Так, і жовту отримує Гаркавченко. Ну, власне, договорився, мені здається, вже Гаркавченко. Так, знову ціла серія жорстких зіткнень. І що в підсумку? В підсумку це вже п'ятий фол. Три. 5-3 за фолами. Так, PM United дуже швидко зібрав, здається, три фоли поспіль. Буквально за якісь 2 хвилини. І зараз команда опиняється вкрай невигідному становищі, оскільки грати залишається ще понад 7 хвилин. І будь-який наступний фол каратиметься 10-метровим ударом. Отож, Івченко на Гаркавченка. Гаркавченко пробиває. Але удар неточним виходить. Гаркавченко. Сидорук. Івченко.
Шуляковський повертає на Івченка. Втрата сталася з боку Кривбаса. Щоправда, дуже швидко і PM United втрачає м'яч. Якось в останні хвилини зовсім не клеїться. Комбінаційна гра у PM United, начебто... Гаркавченко закривав м'яч корпусом, але Фомічов зумів виткнути м'яч за межі поля. Гаркавченко пробиває. Кулик на місці. Вісімдесятий, двадцять сьомий і десятий. Десятий. Вісімдесятий, двадцять сьомий, а там... Євстігнєєв все ж таки не зумів продертися повз суперників, але хоча б кутовий заробляє. Ще раз повторюся, останні хвилини досить інертно в атаці проводять футболісти PM United, тому навіть подібний стандарт – це безумовно шанс. Собченко крутить, вертить суперника, пробиває Собченко. Але Івченко... Удар заблоковано з боку капітана PM United. Собченко! Ще один удар, Смородін. Парирує цей постріл. От говорив я, що давненько ми не бачили безпосередньо в атаці PM United, не бачили моментів. Але ось вони. PM United демонструє, що команді перемога теж насправді дуже потрібна. І зупинятися на нічиїй ніхто не буде. Ніхто задовольнятись точно не буде. Шумулянський. Удар з дальньої дистанції, Кулик. Який красивий, ефектний стрибок. А в підсумку ще врятував свою команду Кулик. Ще один удар. Перед собою Кулик відбиває. І тут... Тут Гаркавченко фолить. Так, 4 фоли у Кривбаса. Все-таки для червоних ситуація не настільки критична в цьому плані, як для PM United. Грати ще 3,5 хвилини. Собченко біде на Євстігнієва. Момент! Бити потрібно, але Євстігнієв затягнув з ударом. Будемо відверті. А підсумку ще м'яч втратив. Абсолютно без порушення правил з боку суперника. Так, і зараз пауза у грі, тайм-аут бере PM United. Що? Ні, Кривбаса 4. Thank you.
Отож команди повертаються на поле. 3 хвилини та 5 секунд ще залишається зіграти у цьому матчі. Собченко. Собченко пробиває перед собою Смородін. Ну і абсолютно непотрібні емоції, непотрібний фол з боку Євстігнєєва. Так, ну і власне це 6-й фол. Так, жовту картку отримує Євстігнєєв, 4-та жовта у нашому матчі. Для чого? Для чого був цей фол? Якщо представник PM United прекрасно знав, що це порушення правил стане 6-м. Зарядженість на боротьбу до останнього – це чудово. Але потрібно також і голову зберігати холодною. Гаркавченко буде бити. Гаркавченко має шанс оформити хет-трик. Отож, Гаркавченко проти Кулика. Можливо, вирішальна дуель всього сезону у дивізіоні «Сілвер». Гаркавченко! Забиває Гаркавченко! 3-2! Кривбас знову попереду. І просто шалена радість гравців, запасних, уболівальників Кривбаса, усіх. Микола Гаркавченко поки що головний претендент на звання героя матчу. Хет-трик у нього. А тут фол заробляє Павлов на собі. Так, і, до речі, це 5-те порушення правил уже і в Кривбаса. Серд, правильно? У них 5-й. Да. Можна. Все, кожен слідчий. Можна його зробити. Ми предупредили, що більше, типу... А він уже не є. Так, Павлов ушкодження зазнає, поки він за межами поля, і, можливо, навіть знадобиться допомога. Ну, а поки що 1.5 хвилини залишається у PM United, аби хоча б нічию врятувати. В 5 польових буде догравати PM United Фомічов. Подібні функції виконує. Перед собою Смородін відбиває м'яч. І Лимар не встиг цього разу першим на добивання. Саме в такому стилі, на добивання, обидва свої голи забив PM United. А тут Фомічов! Фомічов ледь змахнув м'яч, ледь дотягнувся до нього. Ось такий красивий парашутик від Гаркавченка. Насправді міг остаточно поховати будь-які шанси для PM United, навіть на нічию у цьому матчі. Але ще раз повторюся, навіть нічия, в принципі, PM United не особливо влаштує. Потрібна перемога, а часу на перемогу на 2 забиті м'ячі залишається вкрай мало. Приблизно 40 секунд. Собченко! Собченко! Падіння! Немає фолу! Нагадаю, у Кривбаса 5 фолів. І зараз Гаркавченко втікає у контратаку, вихід віч на віч. Гаркавченко не реалізовує. В сітку лише ні з зовнішнього боку влучає Гаркавченко. Напруга у нас зберігається до останнього. Падіння. Так, Собченко відверто випрошував. Уже 6-й фол і 10-метровий, але рефері не ведеться на подібні провокації. 18 секунд і зараз ще аут виконуватиме Кривбас. Так, і жовту таки отримує Тарас Собченко. Так, ну, не потрібні тут зовсім емоції з боку капітана. 2 поспіль жовті за те, що просто відмовився відходити від м'яча на потрібну відстань. Не знаю, що там Тарас Собченко намагався довести арбітру, але цей крок вже остаточно ставить хрест на будь-яких надіях PM United. Гаркавченко. Гаркавченко! Гаркавченко не пробиває. Фомічов накриває м'яч. І зараз останні секунди. Кірік. Кірік навіть в меншості PM United намагається знайти можливість. І на цьому все. Завершується наш поєдинок. 3-2. Кривбас Медіа здобуває вкрай важливу перемогу над PM United.
Юнайтед другої поразки зазнає, і той факт, що минулого тижня Young Business Club сенсаційно втратив очки із аутсайдером, із ФК Вінцит, по факту нівелюється цією поразкою. Тепер Young Business Club знову головний фаворит у боротьбі за чемпіонський титул, а Кривбас Медіа відповідно набирає 18 очок і підіймається на чисту другу позицію. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.